Найбільша перепона в вчасному початку нового опалювального сезону – борги за спожите тепло з боку населення, підприємницьких кіл та закладів, що фінансуються із держбюджету. Загальна заборгованість складає доволі серйозні кошти, це близько більше 2 мільярдів гривень. На жаль, більше 600 мільйонів гривень – це ті кошти, які заборгували тільки населення. Більше 10 мільйонів гривень фактично заборгованість тільки коледжів або профтехучилищ, в минулому профтехучилищ сьогодні, які фінансуються з обласного бюджету через з державного бюджету через обласний бюджет. Це є дуже серйозна проблема. Ми сьогодні говоримо, що це є єдиним важелем або єдиним сумнівом, який може стати на заваді по своєчасному початку опалювального сезону. До списку боржників перед теплоенергетиками не потрапила лише бюджетна сфера міста. Там не боргують виробникам тепла за жодну гігакалорію. Досягти таких же показників необхідно іншим споживачам, кажуть у мерії, і наголошують, часу на це залишилось не так і багато. Чому я говорю про це, що сьогодні це є актуально? Тому що у нас фактично залишилось 2 місяці. Це липень і серпень місяць. Тому що уже в вересні місяці активно йде договірна робота щодо отримання лімітів або номінацій, як сьогодні говориться, номінації на новий опалювальний сезон, і у випадку не до проплати за спожитий раніше газ, фактично номінації не отримуються, а відповідно і опалювальний сезон може своєчасно не розпочатися. На допомогу місту від області, від держави у випадку непогашеної заборгованості розраховувати не доводиться, констатував Олександр Катриченко. Варіант 1 – повний розрахунок, отримані ліміти, вчасно подане тепло. На жаль, будучи на селекторних нарадах на минулому тижні в області, я не побачив зворотньої допомоги або бажання допомогти вирішити питання, у тому числі по підприємству, яке має підпорядкування Фонду державного майна України. Тому сьогодні ми маємо чітко говорити, що ніхто по місту Кривому Рогу допомагати з її сторони взагалі не буде. Якщо ми самі собі не допоможемо і своєчасно не розрахуємося в повному обсязі за спожиті послуги, іншого варіанту почати своєчасно і отримати тепло немає. Одночасно з претензійно-позовною роботою зі злісними неплатниками у місті не припиняють технічної підготовки підприємств теплокомуненергетики та житлового фонду до холодів. На сьогоднішній день вже більше 15 кілометрів мереж було вже фактично замінено, близько 20 кілометрів заізольовано. Сьогодні, в принципі, відсотків на 60 вже випробано котельне обладнання, насосне обладнання. Сьогодні продовжується гідравлічні випробування по мережам, по окремим ділянкам. Тому я думаю, що ми сьогодні знаходимося нормально, абсолютно в плані, тому ніяких там ризиків щодо зриву цих підготовчих робіт ми сьогодні не бачимо. Представники теплогенеруючих підприємств щотижня на засіданні міського штабу звітують про виконане за планом. На предприятии Криворожь теплосеть выполняются ремонтные работы по подготовке к отопительному сезону. Выполняется по графику. Отремонтировано уже 32 котельные и готовы к эксплуатации. Это 43% от составляющей количества котлов. Предприятие продолжает подготовку к следующему отопительному сезону. Работы ведутся в параллель на всех источниках тепловой энергии. Продолжаем выполнение работ на тепловых сетях. Готовим насосное оборудование. В процентном отношении сейчас можно оценивать подготовку предприятия примерно на 58%. Стан підготовки обладнання підприємств виробників тепла наразі не викликає занепокоєнь. А от питання, чи не стануть 85% городян, що справно платять за тепло, заручниками загрозливої ситуації, поки що відкрите. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.